Українські фахівці вже на Близькому Сході і допомагають побудувати систему протиповітряної оборони в першу чергу проти іранських шахедів для країн Перської затоки. Це, звісно, дуже добре, але є питання, чи не зменшує це нашу систему протиповітряної оборони під час війни? Та чи не може статися так, що хтось просто візьме розробки українських інженерів, скопіює і буде виробляти самостійно? Власне, про це все ми поговорили з експертом з питань ППО та радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. З вас вподобайка, коментар, підписка. Для донатів всі реквізити є в описі цього відео. А ось наша розмова. На початку нагадаю, що в пана Анатолія Храпчинського є власний телеграм-канал. Посилання на нього є в описі відео. Обов'язково перейдіть і підпишіться. Там цікаво. Отже, українські спеціалісти будуть захищати американські бази на Близькому Сході. Якщо чесно, це виглядає як заявка на якийсь фантастичний фільм в Голлівуд, але це правда. І от начебто вже наші спеціалісти вже і прилетіли туди. Що ми станом на зараз знаємо? Хто це буде, який тип захисту, про що взагалі йде мова? Ну, давайте, мабуть, почнемо з основної загрози, яку змогла подолати Україна, принаймні наростити можливості щодо її протидії. Це ударні безпілотники типу «Шахед». І тут давайте почнемо з того, що ми перша країна в світі, яка стикнулася з великою кількістю засобів повітряного нападу, саме таких іранських дронів, потім локалізованих виробничих потужностей вже на території Російської Федерації. Тому саме скорочення від загрози до протидії відбулось в Україні. І пошук дешевих засобів протидії теж знайшовся в Україні. Тому що те, що нам пропонували наші західні партнери, це дороговартісна система ракети-інтерцептори, і іноді для цього потрібно було підіймати або авіацію, або задіювати, наприклад, системи протиповітряної оборони, які потребують там тривалого розгортання. Ми перші знайшли рішення щодо мобільно-вогневих груп з застосуванням засобів ураження на кшталт там ті ж самих браунінгів або каміків турецьких. Потім в подальшому почали вже шукати рішення. Спочатку відтестували це на дронах розвідувальних, якщо ми кажемо про дрони перехоплювачі наші, і далі вже почали використовувати проти шахедів. Тому, в принципі, так, насправді, якщо ми підсумувати, так ми починали війну з того, що просили НАТО закрити повітряний простір України. Зараз НАТО просить закрити Україну. Україну просить закрити повітряний простір над її військовими базами або на Близькому Сході, або в Європі. І тут я би казав не лише про дрони-перехоплювачі, насправді тут у нас є комплекс засобів, який захищає і допомагає нам давати такий відсоток. Це і система радіоелектронної боротьби, це і різноманітна система детекції, і безпосередньо вже дрони-перехоплювачі. Але знов-таки тут в суспільстві обурюється, що, можливо, в Україні не вистачить таких засобів. Давайте пригадаємо, що тривалий час українські виробники наголошували, що наші потужності набагато більше, ніж держава може закуповувати. І, в принципі, деякі спроможності щодо виробничих потужностей дронів-інтерцепторів у нас суттєво збільшені. І ми можемо дозволити собі такий обмін з країнами Близького Сходу, наприклад, на те, що нам дуже потрібно, це ракети ПАК-3, це системи, які дозволять нам зберегтись від балістичної загрози з боку ворога. Знов таки тут треба розуміти, що, наприклад, якщо ми кажемо про Іран, який активно застосовує по територіях Близького Сходу і ударні безпілотники, і балістичні ракети, то в випадку з балістичними ракетами при активних діях з боку Сполучених Штатів і Ізраїлю кількість пускових установок суттєво зменшилась і далі зменшується, тому що активно вишукуються і знищуються. З шахедами проблематичніше. Чому? Тому що шахед запускається з пікапа або з будь-якої імпровізованої пускової установки додатково. Йому не потрібно якісь локалізовані місця для пуску, тому тут ми кажемо про те, що це може бути з будь-якого. Більше того, треба зауважити, що, скоріш за все, частина шахедів, які запускаються з боку Ірану по країнам Близького Сходу і по Європі, це були шахеди, які, можливо, вироблені навіть були частково в Російській Федерації, або, принаймні, якісь там комплектуючі корпуси, можливо, там якісь елементи зв'язку і так далі. Тому, в принципі, я би тут казав про те, що тут, якщо кількість балістичних ракет у Ірана може зменшуватися за рахунок відсутності достатньої кількості пускових установок,
відповідно і засобів для протидії потрібно менше. Водночас ми можемо запропонувати найдієвіший інструмент це комплекс заходів щодо закриття проти малорозмірних, маловисотних безпілотників типу шахет і інших, які там запускаються з боку Ірану, для того, щоб покращити спроможності щодо захисту там певних об'єктів. Ми звикли, що надсучасні зразки озброєння і боєприпасів виробляє там буквально кілька країн світу. Це, очевидно, Сполучені Штати, Ізраїль, мабуть, там Німеччина, Франція, ну і може там Південна Корея і ще деякі. Але виявилось, що Україна, принаймні у технологіях перехоплення дронів, ну десь попереду планети всі. Я не питаю, як так сталося, бо у нас війна, і це питання виживання буквально наше. Але в чому ми ще от такі от лідери? Давайте ми почнемо, мабуть, з того, що ми суттєво змінили підхід до створення зброї, і ми скоротили час від появи загрози до рішення протидії. Тобто пошук надійного інструменту, який може захистити нас від загрози, з якою йде ворог, це те, що наші інженери співпраці активно з військовими, військові, які на лінії боєзіткнення, активно співпрацюємо і шукаємо швидке рішення із доступних інструментів, тому що більшість дронів перехоплювачів, більшість засобів, які ми використовуємо, це в принципі адаптовні цивільні девайси або засоби, які передбачалися для цивільного використання. Так сталося за останній час, що відбулася колосальна демократизація високих технологій, яка дозволила, наприклад, використовувати інструменти в побутових елементах. І це надало можливість нам використовувати ці інструменти в подальшому для застосування на лінії боєзіткнення. Тобто ми кажемо про те, що ми застосовуємо засоби, які допомагають нам шукати протидію. І от дрони, які використовувалися просто як для перегонів або для фільмування якихось яскравих моментів, зараз можна використовувати як розвідувальні дрони, потім як ударні безпілотники. Потім ми почали шукати рішення, як їх вдосконалити, покращити польотні характеристики. Потім у дронів з'явилось ще додаткове бойове навантаження, тобто ми кажемо про те, що там дрони зі скидом, це звичайний класичний літак-бомбардувальник. Потім з'явилися дрони, які несуть FPV-дрони, які можуть уражати ще далі цілі. Тобто це умовно вже ми кажемо про дрон, який умовно несе, або літак, який несе крилату ракету класу повітря-поверхня і так далі. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що ми просто зменшили частково елементи засобів озброєння. Якщо ми кажемо про те, що ми не мали флоту, але при цьому здобули перемогу в Чорному морі за рахунок великої кількості ударних БК надводних, які ми почали використовувати, і підводних. Умовно, ми диверсифікували за рахунок різноманітних безпілотників можливість застосовувати різноманітні типи озброєнь. І тому я ж кажу, тут у нас головна запорука – це те, що ми змогли скоротити час від загрози до пошуку рішення. І, безумовно, те, що ми почали шукати рішення, вдосконалювати деякі елементи, там тепловізійні камери, там різноманітні дрони, які почали використовувати більш корисне навантаження і так далі. Тому, в принципі, тут вже пішла інженерна робота, яка дозволила нам швидко замінювати те, чого нас не вистачало. Тому що техніку ми почали вибивати FPV-дронами ударними, це умовно як противотанковий гранатомет. Мінувати ми почали ділянки території за рахунок наземних НРК, наземних роботизованих комплексів. Це умовно те, що робив особовий склад або робили там спеціальні машини. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що це швидше за все, оце наша українська винахідливість, яка стала в нагоді і допомогла нам знайти купу цікавих рішень, які ми змогли потім об'єднати в єдину тактику застосування і на виході отримати такі можливості, які дозволяють нам якісно протидіяти ворожій загрозі. Я коли дивлюсь на те, що зараз відбувається на Близькому Сході, згадується оце прислів'я, що генерали завжди готуються до попередньої війни. Думаю, Трампу здавалося, що дві авіаносні групи, плюс військовий потенціал Сполучених Штатів на Близькому Сході, плюс Ізраїль зі своїм потенціалом, це все дорівнює легкій, швидкій перемозі. Але вже більше тижня йде операція, і виявляється, що до перемоги ще дуже далеко.
А до деяких очевидних загроз, такі як шахеди, США і країни Затоки, виявилися не готовими. Хоча достатньо було подивитися на те, що відбувається в Україні. А чому так? Ніхто не готувався до цієї війни, ніхто не очікував, що вона буде саме такою. Знов таки, давайте Не повернемось до очікували, що того. Іран буде лупити шахедами? Ну, мені просто я оце не можу зрозуміти. Ну, Давайте зрозуміємо, ключова помилка в 2014 рік. Угу. А мабуть, не 2014 рік, а 2007 рік, коли почались спроби Росії захоплювати Грузію. Давайте повернемося до 90-х років, коли була активна війна з Чеченською Республікою. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що насправді геополітичне підґрунтя цієї війни це Грузія, Абхазія, там Чечня, потім початок, давайте згадаємо після розпаду Радянського Союзу одразу ж Придністров'я. Тобто це постійно короткі локальні війни, спроби створити імперію, причому розповідаючи, що вони не створюють імперію. І от 14 рік колосальний, коли захопили цілий Крим, назвали це анексією, і весь світ це з'їв. Потім 22-й рік, коли прийшла в центрі Європи війна, і будь-хто, окрім занепокоєності, більше нічого не було зроблено. Тобто інституції міжнародне право не працює, ніяка не 5-та, не 4-та стаття взагалі там не існують. Більшість виробничих потужностей європейських або американських це лише на папері. І відповідно, що світ зрозумів, що так можна ж воювати, можна силою забрати землю або силою там закидати з різноманітними засобами зброї, навіть ті країни, які ніякого відносини там ніяк погано не ставились до того ж самого Ірану. Тому що ті ж іранці, росіяни приїжджали в ці країни на військових виставках, показували. Об'єднані Арабські Емірати мають близько 42 систем «Панцир», які прикривають системи ТХАД і Петріот. Тобто була активна взаємодія, але вони чомусь не зважали увагу, що там десь на Україну напали, там десь кусок Грузії забрали, те, що там активна йде співпраця між Іраном і Російською Федерацією. Як світ відреагував, то що почали летіти іранські дрони по території України? Ніяк. Як світ почав відреагував, коли почали летіти балістичні ракети північно-корейські по території України? Ніяк. Ну так вибачте, тримайте тепер маєте проблему на Близькому Сході. Те, що по вас будуть летіти тепер з боку Ірану. І вже не тільки по Ізраїлю, а по інших країнах, де є там умовні бази європейські або умовно бази НАТО. Тому тут я би казав про те, що насправді це більше проблема політична, ніж чому так сталося. Сталося так, тому що все дозволено. Тому що свого часу не дали по зубам Російської Федерації. Я читаю ваш телеграм-канал. Ще раз до слова нагадаю, що посилання на нього є в описі відео. Перейдіть, підпишіться. Так от, днями там вийшов пост з промовистою назвою «А я попереджав». Там мова йшла про те, що на Кипр прилетів іранський шахед з російськими компонентами. Після того вже є повідомлення в західній пресі, що Росія ділиться розвідданими з Іраном. І навіть у Трампа питали, а той сказав, що це все таке дурне питання, і відповідно ж, самі розберемось. От мені здається, що це насправді дуже важливо. Чому Сполучені Штати не сприймаються серйозно? Сполучені Штати не сприймаються серйозно, і Сполучені Штати обіцяли, що за президентства Трампа будуть закінчуватися війни, а не будуть розв'язуватися. Зараз ми бачимо все навпаки. Тому Орвел почав панувати не тільки в Російській Федерації, а й в Сполучених Штатах, як бачимо. І тут я би хотів би сконцентрувати увагу саме насправді на тому, що окрім просто комплектуючих в іранській зброї, є купа іранських комплектуючих в російській зброї. Більше того, нещодавно в минулому році російський ракетоносій виніс декілька розвідувальних супутників для Ірану. Тобто ми кажемо про те, що в принципі йде активна співпраця. Про якщо підтверджує там хтось із очільників іранських військових. Тобто тут треба зрозуміти, що насправді іде активна співпраця, обмін інформацією, обмін досвідом.
Давайте пригадаємо, що після першої операції, яку здійснили Сполучені Штати і Ізраїль проти Іраку, проти Ірану, перепрошую, тоді ж Іран теж запускав балістичні ракети і теж пропускали балістичні ракети системи протиповітряної оборони «Ітхад» і «Петріот». З чим це пов'язано? З тим, що вони обмінюються досвідом, вони шукали сліпі зони в наших «Петріотах» і передавали цю інформацію Ірану, передавали цю інформацію Північній Кореї. Тобто це дозволило їм суттєво покращити технічні характеристики своєї зброї, і як наслідок ми бачимо більш дієві інструменти, які вони використовують. І вони там в перший день шахедами винесли найдороговартісні засоби радіолокації, систем ТХАД і інші системи, там Петріоти, що дозволило їм потім пробивати вже безпосередньо балістичними ракетами.